Зворушлива історія порятунку. У селі під Києвом майже добу шукали дворічного хлопчика Богдана. Шукали 300 людей. Волонтери, поліція, рятувальники прочісували місцевість із землі, із повітря і таки знайшли дитину. Переляканий, але живий, здоровий Богдан заблукав у лісі. Геннадій Вівденко розкаже більше. От і солодке печиво. Привіт. Його шукали майже добу. На ноги підняли не тільки село, а й поліцію, Нацгвардію та волонтерів. Олексій терміново приїхав на Київщину аж зі Львова. Разом із товаришами і собакою. За плечима в них не одна пошукова операція. На результат працюють всі, да, це командна робота. І поліція, і ДСНС, і Нацгвардія, волонтери, і купа людей приїхали там із дронами, із собаками і так далі. Тому ну, це дуже емоційно було. Про зникнення дворічного Богдана поліцію повідомила його мати напередодні ввечері. Спочатку дитину батьки шукали самостійно. Історія зникнення хлопчика доволі суперечлива. За попередньою інформацією поліції, батько взяв дитину в ліс. Коли йшов по дрова та посеред дороги, наказав йому повернутися додому. Але ні у дворі, ні в хаті, ні у сусідів Богдана потім не знайшли. Я її ночі шукали, тут візді обходили. Я участвував у цьому з самого початку. Як тільки сообщили, що дитина пропала, і я пішов шукати. Перевіряли усі будинки, які є в цьому селі, всі вигрібні ями, всі сараї, всі будь-які споруди, приміщення, на жаль, не було. Окремо ми шукали в полях, лісопосадках. І лише наступного дня напівпритомного малюка знайшли за 5 кілометрів від села слідчі карного розшуку у лісосмузі. А як знайшли, всі плакали від радості, я вам точно говорю. Люди були настільки вражені. Медики дитину оглянули. За їхніми словами, малюк у шоковому стані має переохолодження. Зараз Богдан у лікарні, а от із батьками в поліції провели розмову. Можливе притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків або до кримінальної відповідальності. На даний час слідство встановлює всі обставини. Сусіди родину Унніченків характеризують як благополучно. Батьки працюють, дитина доглянута, а те, що сталося, в голову геть не лізе, кажуть люди. Таку ніч трагічно пережили, що це не дає Бог нікому. Але в душі вірили, що він живий. Я щось так, чи я хотіла, щоб це було, чи було таке передчуття, що він буде живий. Геннадій Вівденко, Василь Міновщуков. Подробиці телеканал «Інтер».